Накрите целофаном тіло, а в кількох метрах від нього велосипед. Це страшна аварійна картина з Києва поблизу станції метро Почайна. Там на проспекті Степана Бандери сталася смертельна ДТП. Молодий велосипедист потрапив під колеса вантажівки і від отриманих травм помер на місці. Я вийшла покурити, мальчик уже лежав. А сам момент, як вони не роз'їхались, ви не бачили? Не бачила. Это быстро как-то, наверное, произошло. Не могли бы нам хотя бы предварительную версию рассказать? Там зараз працює слідча оперативна група, встановлюється обставини, поки що ні. Ну тут версія, говорять свідчили, що він якоби об'їжджав лужу і сам сипанув. Це вже будуть слідча оперативна група встановлювати, відео з відеокамери і тому подібне. Водночас водій самоскиду каже, що хлопець рухався у правій смузі. Він навіть намагався об'їхати велосипедиста, але сталося зіткнення. Наразі правоохоронці з'ясовують, чи не порушив велосипедист правила дорожнього руху.